У Румунії через сильну повінь загинули 3 людини, ще близько десятка вважаються зниклими безвісти. Південь країни опинився під водою через сильні дощі. Сотні мешканців сільської місцевості були змушені полишити свої будинки. У службі з надзвичайних ситуацій країни говорять, що рівень води у річках піднявся до максимуму за останні 200 років. Водяна стихія забрала життя чоловіка, який перетинав річку на конях, 70-річна жінка та чоловік, які загинули під час збирання овочів. Представники румунської влади заявили, що 5 національних автомагістралей були затоплені. Також повідомлялося про деякі перебої у постачанні електроенергії.